Отож, шановні телеглядачі, основний інформаційний вечір області. Ми продовжуємо свою роботу. Нагадаю, у гостях сьогодні нашої програми депутати Хмельницької обласної ради Лілія Брухнова від «Самопомочі», Анатолій Панчук від «Свободи», Михайло Бойко БЮТ та партія «Батьківщина», перепрошую, та Олександр Співак, аграрна партія України. Отож, панове, продовжимо нашу розмову, тому що зупинилась. Я пропоную зараз обговорити виконання соціально-економічної програми розвитку і, напевно, зупинитися на питанні саме інвестиційної політики. Наскільки сьогодні готові вкладати і як українські бізнесмени, так і, власне, люди з-за кордону у економіку Хмельниччини? Пані Лілю, традиційно починаємо з вас. Насправді, інвестиційна політика, яка на сьогодні проводиться в нас області, не дає бажаних результатів. Інвестори заходять, але не в значній кількості. От, наприклад, на сьогоднішній сесії ми розглядали питання заходу інвестора в Старосинявський район, а саме фірма «Фінден», яка в подальшому має розробляти там певні гран-кар'єри. От, і ми повинні створити належні умови. На сьогодні є з цим проблеми. В якій частині? Є природно-заповідні фонди. І дуже часто територія, на яку претендує та чи інша фірма, вона накладається на природно-заповідні фонди. Тому потрібно чітко визначити межі тих інших ділянок, їх затвердити, узаконити, і в подальшому ми будемо тоді розуміти, що інвестор знає, що ця територія, ця площа в такому-то об'ємі може використовуватися ним, і він може подавати документи і гарантовано туди заходити. От, ми вийшли з цією з депутатським запитом на Хмельницьку обласну державну адміністрацію, щоб все-таки це зробити. В подальшому у нас були більше відкриті ворота для інвесторів. Я думаю, що весь депутатський корпус буде тільки за те, щоб інвестори і іноземні заходили до нас. Адже це є робочі місця. Це збільшується і дохід наших громадян. Ну і, напевно, підвищення такого своєрідного рейтингу області. Так, звичайно. Пане Анатолію, наскільки сьогодні чиновники так готові, скажімо так, послаблювати оті важелі впливу бюрократії? Ну, дивіться, я от на конкретному прикладі. В Кам'янець-Подільському районі, в Кам'янець-Подільському є підприємство «Гіпсовик». Це підприємство, яке теж розробляє кар'єр. І на сьогодні їм потрібно для подальшої діяльності збільшити цей кар'єр, щоб вони могли нормально працювати. А вони вже, здається, третій чи четвертий рік, це тільки то, що остання процедура. Вони не можуть цього зробити. І зараз підприємство знаходиться на межі зупинки. Це підприємство є частково, здається, з молдавськими інвестиціями. Розумієте, про які можна говорити, щоб сюди заходили інвестиції, якщо ми вже, ну не ми, а деякі бюрократи, чиновники, діюче підприємство, яке працює з початку минулого століття, вони фактично його знищують. Підприємство випускає готову продукцію, підприємство працює, має сторічну історію, а ми не можемо допомогти йому, щоб воно працювало. То подивляться іноземні інвестори на таку ситуацію. Вони скажуть, ну, вибачте, хлопці, ми поки що не готові до вас інвестувати. Або інші приклади, де є по нашій Хмельницькій області, що люди, до прикладу, обробляють землю, посіяли врожай, а коли приходить час збирати, приходять зовсім інші люди під прикриттям там автоматників, міліції, і починає збирати цей врожай. Ну, то про який бізнес можна говорити? Про які захисти інвестицій, про які захисти приватної власності можна говорити. Тому на сьогодні, ну, на жаль, ми, напевно, що чиновники хочуть перетворити Україну на якусь таку, напевно, що Африканську республіку. Розумієте, що в кого там автомат, ти правий. Або в кого є знайомий суддя, прокурор чи міліціонер, зараз вже полісмен, то ти можеш робити, що хочеш. Доки це не зміниться, то ми так і будемо барахтатися на межі там третього світу, а наші люди будуть поневірятися по заробіткам поза кордон. Пане Михайло, от невже все так погано з інвестиціями у Хмельниччину? Ну, я скажу, що
оцінювати інвестиційний клімат у державі, як і в Хмельницькому області, як і в Хмельницькій області, можна за певними такими, знаєте, критеріями або лакмусовими папірцями такими. Ну, по-перше, він бажає бути кращим, звісно, що однозначно. Тому що ми от з колегами говорили перед початком передачі про те, якби держава на сьогоднішній день, Україна, наша держава, якби вона не стояла з простягнутою рукою, просячи гроші на черговий транш, так? А замість того, щоб просити транш, був достатній рівень чи достатній інвестиційний клімат, щоб сюди інвестиції лилися рікою, так? І не було потреби просити транш, кредит фактично, процентний, який нашим нащадкам ще прийдеться віддавати, то звісно, що такі, оце як лакмусовий папірець, свідчить про те, що не все гаразд. Не все гаразд. Дуже. Немає тої прозорості. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що іноземний інвестор не довіряє. Цей клімат, який на сьогоднішній день існує, є недостатнім для того, щоб інвестор безпечно вкладав гроші. Навіть через ті самі факти, про які Анатолій назвав, так? Ми дивимося непоодинокі випадки, де то рейдерські захоплення землі, якщо говорити про аграрну сферу, так, дивимося, що робиться в Кіровоградській, як вона вже в Харківській області, так? Захоплюють і елеватори, захоплюють поля, от, це по аграрному сектору. Дивимося, захоплюють і підприємства цілі, от. Тому нормального клімату інвестиційного в державі немає. Звісно, що Хмельницька область, вона не може виділятися в загальному контексті, але... Якось у плюс чи в мінус? Ні, але я все-таки хочу сказати про те, що на цьому фоні все-таки в нас є хороші приклади, як можна змінити навіть і в цих умовах інвестиційний клімат. Тут варто згадати той самий Кам'янець-Подільський, так? Де Сімашкевич знаходить всякі можливості заводити туди інвестиції іноземні, в тому числі і оце і відкриття заводу нещодавно. І я тут не можу ще згадати навіть і ту Славуту, де мером колега мій по партії, так, Сидор, разом із колегом, заступником Микульським по обласній раді, який працює в нього заступником, так? Я згадую про них чому? Тому що в них створена унікальна можливість зараз завести інвесторів через відкриття індустріального парку 50-гектарного, так? На черзі зараз Хмельницький теж працює над розробкою цього проєкту індустріального парку, так? Тому там на такі умови інвестор готовий йти. І я, до речі, спілкуючись із колегом Микульським Сергієм Володимировичем, кажу, знаєте, він під такими, з таким хорошим настроєм і враженнями каже: Дмитрович, то страшне, що робиться в нас, який у нас рух, як мурав'ї, так? От я гадаю, що такі приклади, вони повинні, знаєте, бути не то, що поодинокими, а вони повинні настільки не просто розкручуватися, а на базі от таких міст проводити фактично і навчання, і переймати цей досвід, і його поширювати. Ну, відповідно, від цього виграє лише Хмельницька область, в тому числі і наш бюджет Хмельницької обласної ради. Зрозуміло. Пане Олександре, що потрібно для створення так сприятливих умов для розвитку бізнесу? Ну, якщо ми говоримо про інвестиції, бо колеги трошки песимістично, да, і тому, да, є на я що... оптимістично. Є на що спертися, але я хочу доповнити Анатолію ту історію по гіпсовику. В підприємство, яке вже працює більше 10 років, і практично, бо ми споживаємо їхню продукцію, гіпс, і не тільки ми, а я в галузі харчової промисловості виробництва цукру. Ну, таких підприємств на Україні немає, що виробляють там гіпс. Всі цукрові заводи купують гіпсовика. Я є свідком, як директор вибивається дозвіл на надра вже десь на проміжку часу рік. Ну, зрозуміло, що і іноземний інвестор дивиться на це, і український сам інвестор буде дивитися. Хоча свого напрямку можу сказати так. Я приїхав вчора з відрядження з
Радахів Цукор. Це Львівська область, де є власниками німецька стара компанія Pfeiffer-Langen. Вони мають цукрові заводи і по Європі. То можу сказати, в них на сьогоднішній день на Західній Україні мають 5 цукрових заводів, хоч сьогодні йде виробництво, але вони вже плани інвестицій розробляють, хоч є на сьогоднішній день низька світова ціна на цукор, але все рівно вони по напрямку вкладення інвестицій щороку працюють. От. І якщо взяти в аграрному секторі, то був такий агрохолдинг «Великий мрія». На сьогоднішній день вони вже були банкротами і практично місяць тому їхню частку викупили інвестори Саудовської Аравії. Значить, ну, з обережністю, тому що, ну, зрозуміло, що йде війна, що от така політика, да, да, але помаленьку інвестор, я думаю, буде заходити і з часом інвестиції будуть приходити в Україну. Дозвольте, я доповню колегу, тому що дійсно ми сьогодні повинні визнати той факт, що аграрна галузь в Хмельницькій області, вона, будемо казати, є передовою, так, одною з найпередовіших. І свідчення того, що аграрії перевалили за 1,5 мільйона, так, тонн збіжжя, що зібрали. Це завдяки чому? Завдяки насамперед тому, що великі інвестиції зайшли саме в аграрну галузь. Так? І сьогодні, наприклад, як голова обласної адміністрації Лозовий виступав про те, що на чому навчають учнів в профтехучилищах, так, на застарілі 60-70-х роках техніці, так, то ми можемо констатувати те, що дійсно профтехосвіта далеко відстала від аграрної галузі, тому що аграрна галузь сьогодні в першу чергу славиться тим, що туди зайшла модернізація, туди зайшли потужні нові комплекси і для посіву, і для збирання врожаю, так і для обробітку ґрунту. І це є факт незаперечний. Це й дає змогу вирощувати сьогодні такі самі врожаї. Разом з тим, інвестиції сьогодні прослідковуються і не лише в рільництво, будемо казати, чи вирощування рослинництво. Так? Ми сьогодні можемо згадати і Летичівський район, де хороші інвестиції пішли в розвиток тваринництва, чи так само північні райони, так, де в тваринництві також є хороші здобутки. Тобто аграрна галузь на сьогоднішній день показує також позитивні тенденції щодо зміни інвестиційного клімату в позитивну сторону, так? Чого, звісно, бажається, щоб такі тенденції поширилися і на інші галузі, які для Хмельниччини завжди були притаманні, і легка промисловість, і, скільки ми знаємо, заводів в Хмельницькому на сьогоднішній день стоять, так? Є на одному із засідань Ради інвесторів, так, ми обговорювали ці питання, і в тому числі на сьогоднішній день є перспективи на заводі «Темп», так, входять там, відкриваються можливості для виробництва сучасних і засобів, і, ну, заходять інвестора, які все-таки навіть при такому інвестиційному кліматі ризикуючи ним, все-таки довіряють, мабуть, довіряють тим, що все-таки є негаразди, от, зокрема, як по гіпсовику цьому, є якісь, інколи буває таке, що ми замість того, щоб дійсно вникнути в ситуацію і відкрити, дати зелену вулицю тому самому інвестору, до речі, і сьогодні по гран-кар'єру Старосинявському, чомусь така була, ну, побоювання, що пересторога, що ось-ось завалять. А в принципі, ну чого ж, коли людина пропонує, і я більше чим впевнений, що та Старосинявська об'єднана територіальна громада, вона там з руками і з ногами, так, приймає саме такі варіанти, тому що це потенційно відкриваються можливості додаткових надходжень і до бюджету, це потенційні можливості щодо відкриття нових робочих місць, це і соціальна сфера, оскільки на сьогоднішній день будь-який інвестор, окрім
інших бере на себе зобов'язання підтримати соціальну інфраструктуру на селі. Але, Михайло Дмитрович, ви акцентуєте увагу на агропромисловому комплексі і на використанні надр. На сьогодні світова тенденція говорить нам про те, що ми маємо створювати виробництва. Адже а це проходить... ж є так, але трошечки інакше, де не буде чисто використання тих надр, які ми маємо. От, адже проходить певний перерозподіл, тому що якщо раніше провідні європейські фірми та світові використовували саме в Китаї, ну і створювали нові робочі місця, виробництва, то на сьогодні ми можемо скористатися цим переформатуванням, тому що заробітна плата достатньо виросла, а ми маємо в себе дуже низьку. І Західна Україна – це та частина України, до якої ми відносимося, якраз зараз дуже благодатне підґрунтя, щоб створювати ці виробництва, заводити їх навіть відомих світових брендів. І щоб люди мали робочі місця, і ми при цьому заводили цих інвесторів. Пані Лілі, я тому і згадав, що Хмельницький завжди, Хмельницька область славилася переробкою, так, легка промисловість, харчова промисловість, так? Так от, на сьогоднішній день дійсно це вартує уваги, щоб ті надбання, які були, принаймні їх повернути. Ми знаємо, скільки переробних заводів сьогодні і по районах, в тому числі на моїй рідній Віньковеччині, знищений, так, його вже немає, його ніхто не відновив. Але приємно чути, що в Ярмолинцях знайшлися там інвестора, які хочуть відновити виробництво. Ми повинні не декларувати, просто щоб інвестори до нас заходили, а ми повинні говорити про те, що ми готові захищати їхні права тут і відстоювати. Це дуже важливо для інвестора, адже він заводить свої кошти. І він, власне, ними ризикує. Безумовно. Ну, але погодьтеся, що, на жаль, сьогодні, так би мовити, йде рух знизу, тобто від місцевої влади. Вони намагаються шукати інвесторів, вони створюють індустріальний парк, як вже було сказано, в Славуті, в Хмельницькому створений. Хмельницький залучив, ну, відкрилося підприємство нове по виробництву автомобільних кабелів. Але розумієте, рух знизу – це добре. Але якщо не буде позиції верху, тобто Верховна Рада, уряд і президент, якщо не будуть вони всіляко цьому допомагати, якщо вони не наведуть лад в правоохоронні системи чи в системи держкомземів, коли зараз дуже є багато випадків, що підприємець собі обробляв цю землю, а один момент він доходить до того, що ця вся земля роздана, яку він обробляв, оце були землі запасу. А тут прийшов, по 2 гектари нарізали невідомим людям, там з Києва, чи з Харкова, чи ще звідкись. І він каже, все, на, тепер з нами заключай, або взагалі не заключай, ми самі будемо обробляти. А вуха торчати, що цю всю землю скупив хтось один. Розумієте, да, це добре, що ми хочемо і допомагаємо, ну, намагаємося допомагати інвестору. Але доки не буде нормального правового поля, де не буде закон один для всіх, а не закон для одних так, а для інших зовсім по-іншому, то я нічого вами, не вийде. Я з вами повністю погоджуюся, що це має бути на законодавчому і законотворчому рівні затверджені чіткі, прозорі правила і розуміння інвесторів за кордону та і наших, щоб вони вкладали саме і залишали кошти в нас, в країні. Ну, в нас просто на сьогоднішній день інвестор дуже відчуває отой дисбаланс, який є. І якщо ми говоримо на сьогоднішній день про забезпечення законодавче, так, насамперед інвестиційного клімату, так його нема. Навіть сьогодні гріх не згадати останнє питання порядку денного, коли державне підприємство лісове господарство так звернулося до Верховної Ради, до Кабінету, до міністрів, до президента України про те, що внесені зміни в липні місяці до закону про фермерське господарство, яким встановили ставку Податок на землю для лісових господарств до 5% максимально, так? І на сьогоднішній день ініціатор звернення Іван Іванович Кирилюк, так? Він все є розуміння, але він сказав наступні слова, що там же є розуміння, ніби і на Верховній Раді депутати зрозуміли, що вони случайно прийняли таке випадково, так, і лісове господарство потрапило під подвійне оподаткування, сплачуючи ренту, так, в якій є земельний податок, і сплачуючи окремо земельний податок. Не розібрались, так, як інвестор іноземний може реагувати на такі речі.
Так він ніколи не буде ризикувати, бо завтра ненарочно хтось щось запропонує, чи не подивлячись щось проголосують. Так? Тобто в нас на сьогоднішній день, на жаль, відчувається страшенний, отакий, страшенне розбалансування усіх органів влади, і в тому числі законодавчої, і виконавчої. І оце розбалансування, воно не сприяє нормальному інвестиційному клімату. Ну, хотілося б дуже дочекатися того моменту, щоб ми на кінець констатували той факт, що нам не треба вже кредитів, нам не треба траншу, і сказати МВФ, все, ми відмовляємося, тому що в нас інвестиції річкою течуть. Коли то буде? Може, скоро. Повертаючись до теми сьогоднішнього, власне, сьогоднішнього засідання Хмельницької обласної ради, була вкотре, знову ж таки, було зачеплено питання автомобільних шляхів. От що цього разу обговорювали? Чому знову на часі дороги? Сьогодні, знаєте, при тих позитивних тенденціях, що дійсно, я вважаю, надзвичайно позитивні тенденції, це створення дорожнього фонду і використання відповідно коштів дорожнього фонду саме на ремонти доріг. Їх вже не можна перерозподілити кудись в іншому напрямку використати. Це саме стосується і, наприклад, Державного фонду регіонального розвитку. Тобто кошти мають цільове призначення. І те, що вони успішно усвоєні в Хмельницькій області, по друге місце, так, по дорогах державного значення, перше місце по дорогах місцевого значення, засвідчує те, що тут нормальні тенденції. Але інша пропозиція, яка змусила сьогодні стільки часу виділити на сесії, зокрема через депутатські запити, про те, що вони тут же зразу руйнуються. Руйнуються вони через те, що не дотримуються правил перевезення вантажів, і зразу ж після того, як пройдуться, простелять нове асфальтне покриття, йдуть важкі фури і руйнують його. Так? Але, і зокрема, зверталися депутати про те, щоб на сьогоднішній день відповідні державні інституції чи Держтрансінспекція зреагувала на це і поставили додаткові площадки для зважування. Але я не давав запиту, але мені дуже хотілося сказати. Я, в принципі, сказати хотів, але хотів сказати, сподіваючись на те, що буде виступати присутній на засіданні депутат Верховної Ради Мельник. Так? Я саме хотів звернутися, а власне, якщо не вийшло, то й звертаюся сьогодні, що ця проблема не є проблемою Хмельницької області і не є проблемою депутатів Хмельницької обласної ради. Ми її не в силах вирішити, так? Тому що на кожній дорозі не поставиш ти постів, не поставиш ти площадок, і людей не виведеш, так? Тому проблема тут криється на державному рівні, тому що на сьогоднішній день будемо казати, що ніхто не здійснює контролю, так, за перевезення вантажів. Або це свідомо, або це несвідомо. Але вихід в цьому, я бачу, простий. Так? Ми будемо писати звернення депутатські і так далі. Але вихід простий. Законодавці наші, депутати Верховної Ради, прийміть відповідний закон про те, що зловили перевізчика, який порушив це, дайте йому штраф 500, півмільйона, і все. На жаль, дуже мало ефірного часу, і тому хочеться, аби всі висловилися. Пане Анатолію, будь ласка. Та повністю підтримую колегу депутата, адже добре, сьогодні був озвучений запит, щоб встановити ці контроль ваги на двох там перехрестях. Але тепер що, на кожну сесію виносити по депутатському запиту, щоб на кожному перехресті встановили ці контрольні ваги? Ну це ж не вирішить проблему. Тому дійсно має бути відповідальність. Якщо підприємець порушує закон, там вантажить, перевозить зерно чи інше, чи з кар'єру якесь каміння, 40-50 тонн, ну має бути відповідальність велика. Знищив дорогу, будь ласка, віднови. Ні, значить мають забрати автомобілі. І відповідно якісь штрафні звичайно санкції. Будь ласка, пані Лілія. Хто на сьогодні робить пошкодження? І хто порушує це? Порушують підприємці, які здійснюють ті чи інші види підприємницької діяльності, як сказали мої колеги. Вони перевозять зерно, раніт, щебінь і інші.
Тому вони повинні бути співвідповідальними за те, якщо вони це порушують. І розуміти, що кожний з нас, кожний платник податку долучається до цієї роботи, до того, щоб в нас була належна дорога. Пане Олександре, будь ласка. Погоджуюся з Михайлом Дмитровичем, що це питання тільки треба вирішити на загальнодержавному рівні. Тому що різні версії, різні пропозиції були, що це треба поставити. Хтось хоче поставити на перехресті важливий комплекс, хтось хоче з поля, хтось хоче біля кар'єри. Ну, ми стільки не поставимо цих комплексів. Зловив 300 тисяч штрафу і на другий раз не їде. Дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, гостями основного інформаційного вечора області були Лілія Брухнова, Анатолій Панчук, Михайло Бойко та Олександр Співак, депутати Хмельницької обласної ради. У студії працювали Тетяна Очеретнюк та студійний оператор Ігор Павлюк. На цьому все. Побачимося наступного тижня. До побачення.